На 9-му каналі «Час місцевих новин». Мої вітання в студії Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Півторарічну дитину в колисці збив потяг біля вулиці Танкистів у Дніпрі. Кримські татари відзначають День прапора. У Дніпрі підняли національний стяг. Сільські театри, осучаснені бібліотеки і туристичні маршрути. В центрі «Освіторіум» представили найцікавіші проєкти громад. Півторарічну дівчинку збив потяг у Дніпрі. Дитина вижила. Пригода на залізниці сталася напередодні ввечері неподалік вулиці Танкистів. Слідчі встановили, жінка з онукою в колисці під час прогулянки поблизу колій не почула наближення потяга. Машиніст хоч і здійснив екстрене гальмування, але уникнути наїзду на дитину не зміг. Постраждалу з черепно-мозковою травмою та переломом верхньої щелепи забрали до реанімації. Лікарям вдалося стабілізувати стан пацієнтки. На сьогодні життю дитини нічого не загрожує. Тим часом поліція продовжує з'ясовувати обставини дорожнього інциденту. Дитині були ушиті кровоточиві рани в порожнині рота, в ділянці обличчя, зупинена кровотеча. И стан ей был стабильный. На данный момент каких-либо осложнений после травмы, после оперативного лечения у ребенка нет. Переведен на дальнейшее лечение в отделение нейрохирургии. Угрозы жизни нет, состояние стабильное. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України, саме порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. Триває досудове розслідування. 2,6% – частка летальних випадків від коронавірусу в Україні. Наразі це найнижчий показник смертності у порівнянні з іншими країнами. Про це повідомляє міністр охорони здоров'я Максим Степанов. На Дніпропетровщині за минулу добу 12 осіб захворіли на коронавірус. 9 – мешканці Дніпра, по одному з Кривого Рогу, Дніпровського та Павлоградського районів. Хочу сказати для всіх наших жителів Дніпропетровської області, особливо міста, ми кожен день підтверджуємо 5, 6, 8 випадків COVID-інфекції, які діагностуються в нашій лабораторії. Все эти больные в настоящее время проходят лечение в инфекционной больнице. Мы своих, те, которые были размещены в реанимациях и в отделениях терапевтического профиля, уже выписали. Они все выздоровели. И очень надеюсь, что если мы будем предпринимать все меры защиты, и те люди, которые сегодня болеют, обязательно будут выздоравливать, а другие не будут болеть. Сейчас необходимо всем сказать, что COVID-инфекция еще присутствует, и надо всегда пользоваться масками, при возможности перчатками или средствами, которые спасают от вируса. У Дніпрі тим часом станом на 26 червня зареєстрували 502 випадки коронавірусної інфекції. 384 людини одужали. Лікування вдома проходять 74 особи, у стаціонарі – 44. Із них 32 перебувають у лікарні. Нагорода за працю. Медики, які лікували хворих на коронавірус, отримали дотацію від обласної влади. 24 червня можновладці виділили 1 200 000 гривень для працівників лікарні імені Мечникова. 135 лікарів і медсестер отримали 300% за кожну відпрацьовану годину в зоні COVID. Фінансову підтримку в розмірі одного посадового окладу також надали і бригадам екстреної допомоги. Це понад 500 працівників. Їм нарахували майже 3 мільйони гривень. Хтось пропрацював 1-2 дні, той отримав безумовно менше за травень місяць. Хто пропрацював цілий місяць, той отримав до 5760 гривень на руку. Це досить важлива доплата для не зовсім так. Таких великих окладів наших працівників. До речі, зона COVID у лікарні імені Мечникова вже закрита. 22 червня медики виписали останнього пацієнта. Тепер заклад працюватиме в звичному режимі, як було до пандемії. Дуже багато за час карантину накопичилось планових і невідкладних
пацієнтів, які потребують оперативних втручань, які потребують лікування в відділеннях терапевтичного профілю. І сьогодні ми розгорнули всі відділення і працюємо як багатопрофільна лікарня. 1 мільярд 360 мільйонів гривень отримали спеціалізовані лікарні Дніпропетровщини за 3 місяці дії програми медичних гарантій. Дніпропетровська область посіла 2-е місце після Києва щодо найвищої суми, отриманої від Національної служби здоров'я України за програмою. Загалом це 175 медзакладів, що уклали контракт зі службою. З них 6 приватних, вони отримали понад 7 мільйонів гривень. Нагадаємо, з 1 квітня програма медичних гарантій стартувала у повному обсязі. Гроші пішли за пацієнтом на всіх рівнях медичної допомоги. Медичний бюджет перевели на контракти, а Національна служба здоров'я контролюватиме і звітуватиме, як розподіляються і витрачаються кошти. Через пандемію програму медгарантій розширили на 4 додаткові пакети послуг. Тобто лікарні, що протидіють коронавірусу, також отримують кошти від НСЗУ. Для пацієнтів, які госпіталізували з діагнозом COVID-19 або підозрою, усі ці послуги безоплатні. Міська лікарня номер 4 Дніпропетровської міської ради отримала за цей період, за 3 місяці, з квітня по червень, від Національної служби здоров'я найбільше коштів серед усіх закладів в нашій країні. Бюджет закладу за програмою медичних гарантій більше, ніж на 200 мільйонів більше, ніж за минулорічною державною субвенцією. Один з ключових акцентів програми медичних гарантій на 2021 рік – це наближення медичної допомоги до пацієнта, зокрема через розвиток амбулаторного рівня надання медичної допомоги. Зокрема, в наданні допомоги пацієнтам з туберкульозом ми пропонуємо наступного року запровадити новий пакет медичних послуг для лікування туберкульозу на рівні первинної медичної допомоги. В психіатричній допомозі ми пропонуємо додаткові послуги для амбулаторного лікування пацієнта також психічними захворюваннями. Зокрема, ми пропонуємо ввести новий пакет «Мобільна психіатрична допомога», яка надаватиметься пацієнтам вдома. 180 тисяч гривень збитків і зловживання службовим становищем. Директору одного з комунальних підприємств Дніпровської міської ради оголошено про підозру у скоєнні кримінального порушення. За даними слідства, посадовець уклав з приватною фірмою договори про ремонт комунального автомобіля, а вартість робіт вийшла в 4 рази більше, ніж вартість самої автівки. Як наслідок, збитків для бюджету міста у понад 180 тисяч гривень. На алеї прапорів під стінами Дніпровської міської ради підняли стяг кримських татар. Акцію провели на честь Дня кримсько-татарського прапора. Цей стяг затвердив Курултай кримських татар ще у 1917 році. Поновили прапор 30 червня 1991. З початком російської окупації Криму та репресій щодо корінного населення півострова заходи до Дня прапора проходять на материковій Україні. Основна мета акції – готовність відстоювати права співвітчизників і показати діаспорі на анексованій території, що вони не кинуті сам на сам із окупантом. Наразі на Дніпропетровщині проживає близько 200 кримсько-татарських сімей. Це як переселенці, так і ті, котрі давно тут мешкають. Представники громади розповіли, зараз в нашій області житловою проблемою переймаються понад 30 кримсько-татарських родин. Последних событий, то, что происходит, да, день флага, это как день объединения всех нас, то есть тех, кто находится там и тут, это очень серьезный праздник для нас, и мы рады, что некоторые люди пришли нас поздравить и поддержать в этот день. Більше 10 мільйонів тонн сміття захоронили за минулий рік на українських сміттєзвалищах і полігонах. Загальна площа – 9 тисяч гектарів. Комітет екології Верховної Ради наразі розглядає законопроект про керування відходами. За словами авторів, він дозволить розв'язати проблеми щодо безконтрольного накопичення та захоронення сміття. Тим часом міська рада Дніпра у 3 районах міста збирається встановити пункти збору вторсировини. Представники ради, посилаючись на законопроект, підкреслюють, питання поводження з відходами має повністю контролювати муніципалітет. Активісти, які займаються сортуванням сміття вже 2 роки, мають іншу думку. Далі розкаже
Георгій Марков. Опали листя та гілля мешканці вулиці Терещенківської складають у компостну яму. Згодом компост використовують як добриво для зелених насаджень. Почали 5 років тому. Тоді, кажуть, перевізник сміття забороняв їм складати органічні відходи у контейнер. Для того, щоб це було безпечніше і ніхто не міг потрапити, ми зробили у вигляді клумби і засадили квітами. Яма в глибину десь 1,5 м на 1,5 м в ширину. Ми робили таку не дуже велику яму. Ну, виходить, що на осінь нам її такої ями достатньо. Ями купають своїми силами. Зазначають, така ініціатива не лише екологічна, а й дозволяє економити витрати їхнього житлово-будівельного кооперативу. Не 7-разовий у нас вивіз сміття, а тільки 3-разовий вивіз сміття на тиждень. Якщо зараз з особи береться вивіз сміття, коштує 25-62 гривні, то у нас ми отримуємо 8 гривень 60 копійок з особи. Інший приклад ефективного використання відходів на житловому масиві – Тополя-2. 2 роки тому ОСББ організувало сортування побутового сміття. У під'їздах поставили коробки для макулатури, пластикових пляшок і бляшанок. Хотілося чуть-чуть зробити наш город чище для наших дітей, щоб люди становились більш осознаними і розуміли, що вторсырьё – це не просто мусор, це можна переробити і дополнительно не затрачувати якийсь ресурс. На час карантину процедуру довелося змінити. Тепер раз на тиждень мешканці приносять відсортовані відходи в окреме приміщення. Тут ми хранимо наше вторсырьё. Получається, тут в пакеті у нас пластик храниться, тут ми збираємо макулатуру і в пакети або в окремі коробки ми зберігаємо ЖБ-банки. Голова правління ОСББ Карина Сакаян розповідає, за оголошенням знайшли людину, яка на машині забирає сміття і платить за нього гроші. Зараз, коли ціна на вторсировину впала, виходить близько 400 гривень на місяць. На виручені гроші. В этом году купили песок на детскую площадку деткам. В одном из подъездов, в котором отсутствовали на тех этаже окна, поставили окна. Ну и сейчас планируем на оставшиеся деньги, плюс деньги, которые будут собираться от последующего сбора вторсырья, влаживать в озеленение детской площадки. За 2 года, которые мы собирали, я подсчитывала, мы собрали 800 килограмм пластика и 1500 кілограмів макулатури. Вдосконалити систему поводження з відходами українська влада намагається на рівні законодавства. Зараз очікує розгляду профільного комітету законопроєкт про управління відходами. Він передбачає розширену відповідальність виробників продукції, залучення інвестицій у галузь сміттєпереробки, жорсткі вимоги до будівництва та експлуатації нових полігонів. До того ж, створення муніципальних пунктів роздільного збирання відходів. 6 подібних пунктів міська рада Дніпра збирається встановити вже цієї осені у 3 районах міста – Чечілівському, Індустріальному і Самарському. На проєкт заклали 3 мільйони бюджетних коштів. Його втілять незалежно від того, чи підтримає Верховна Рада законопроєкт, чи ні. Принаймні, обіцяють. Це буде пластикова бутилка, банка алюмінієва, макулатура. 3 позиції. 3 позиції. Перспективи стеклотара. По розмірам це пункт буде 6 метрів на 4 метри. З поміщенням для робочого і поміщенням складським. Оборудований пресом, касовим апаратом і всіми потрібними речами, які необхідні для функціонування. Ці речі повинні брати під свій контроль муніципалітет. Тільки тоді можна створити нормальну, зрозумілу систему збору, утилізації і направлення потоків на переробку, на повторне використання. На запитання, якою ж тоді буде доля приватних пунктів збору відходів, відповідають наступне. Якщо вони будуть виконувати норми існуючого законодавства, якщо там не буде антисанітарії, якщо там не буде соціально опасних елементів, які мешають жити жителям нашого міста, ми нічого з цим робити не будемо. Якщо все, що я назвав, буде не виконуватися, ми будемо це закривати. Керівниця громадського формування «Екологічний патруль» Тетяна Лампіка зауважує, існування таких муніципальних станцій невигідне економічно. Аби повністю забезпечити та компенсувати їхню роботу, люди мають приносити великі об'єми сміття. Будівля, да, вона буде стоїти якусь кількість грошей, плюс зарплатня людини, яка там сидить, плюс прес або там що вони куплять,
Потім це все повинно бути ще один склад, на який це все буде звозитися, все це буде досортовуватися, зв'язуватися, ну, тобто готуватися для відправлення. І по факту вийде так, що буде мінус. І цей мінус будемо ми, як містяни, просто класти. Громадське формування «Екопатруль» протягом 2 років на вихідних збирає відсортоване сміття по місту. Причому ініціатива приймає майже всі існуючі позиції вторсировини. Саме такий формат, каже пані Тетяна, зручний для людей, що готові займатися сортуванням. Якщо ми кажемо про людей без хатку або там якісь, які приносять за гроші, то повірте, вони 100% знають, де їм здати дорожче, навіть за там 5 копійок вони понесуть це там, де дорожче. Вони не будуть здавати без грошей, і це окремо такий напрямок, який існує, і вони збирають насправді дуже велику кількість відходів. Ми запитали у містян, чи сортують вони сміття і що необхідно зробити, аби більше їх до цього заохотити. Чи сортуєте ви сміття? Що роблю? Відходи сортуєте, там пластик, макулатура? У мене баки стояли, сітка, місто вже ставило, ну ті баки ніхто нічого не кидає. Кидають загальні баки, а без хатки вони ото баки ці перебирають і ото... І оцю машину ждуть 2 рази на тиждень, вона приїжджає, забирає. Так що для міста ці составили, так сказати, конкуренцію. Ну, виходиш з дому, у нас просто стоїть обичний мусорний бак. А якщо б стояли всі, то, може бути, ми б і сортували всі. Ну, коли-то раніше стояли такі, там, іменно для бумаги, по-моєму, були, і для пластикових бутилок. Зараз такого вже нет. Пласка, ви сортуєте сміття? Ну, стараємося. Ну, хоча б пластик відділяємо. Ну, потому что контейнеров-то нет, в общем-то, под разные. Ну, пластик пытаемся отделять и выносить отдельно. А вы куда его потом сдаете? Ну, в принципе, я кладу его так, чтобы забрали люди, которые его потом сдают. В моем доме, там, где я проживаю, вся проблема решена таким чином. Поэтому я не замислюсь даже. Я ото даже ото їм під коморку приношу ці бутилки, кладу, щоб вони ото не копошалися у цих цих. Вони там і живуть в мусоропроводі ото. Я вважаю, що навіть город должен позаботиться о том, щоб були условия людям сортувати бытові відходи. От, наприклад, на остановці у тебе там є якась бумажка, ти взяв, вибросив і не положив там в карман куда-то, или она потом случайно выпала, и все. А вот сразу вот есть бак, ты кинул туда, и все. Возле дома, там, чтобы тоже люди могли выходить, там, сортировать, все дела. Ставити більше баків та ставити їх біля кожного житлового будинку. Ну, не просто в супермаркетах, куди йти потрібно довго. Тоді було б зручно. А якщо б це ще підземне було, було б ще б чудесно. Отже, бачимо, що люди готові розділяти відходи, якщо для цього у місті налагодять зручну інфраструктуру. Проте про її створення і функціонування поки що говорити зарано. Георгій Марков, Руслан Герасименко, Олександр Наумов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Туристичний маршрут в Марганці, осучаснення бібліотеки в Солоному і театр в Перещепиному. У молодіжному центрі «Освіторіум» представили проєкти з різних об'єднаних територіальних громад області. Учасники презентували свої ідеї, ділилися досвідом та проблемами, а організатори нагородили авторів найцікавіших ідей. З молоддю, що робить життя в невеликих містах і селищах цікавішим, спілкувалися наші журналісти. Марія має особливу місію – хоче оживити та осучаснити бібліотеку в Солоному. Впевнена, якщо заохочувати людей цікавими заходами та привабливою локацією, це може залучити й більше читачів. У нас з'явився простір, це в читальному залі знаходиться. Там можна грати, наприклад, гра, антидискримінаційна гра, яка порушує стереотипи, якою повинна бути жінка, якою повинен бути чоловік. Тобто сучасна молодь, в неї вже зовсім інше бачення. Десь відсотків на 15-20 збільшилася відвідуваність саме молоді. Кирило допомагає бібліотеці, бо хоче бачити там більше однолітків і зруйнувати деякі стереотипи. Для нас бібліотека – це тиша і бібліотекарша, яка постійно лається, якщо ми десь щось скажемо громче, чим треба. Ми шукаємо спонсорів, тобто фінансова підтримка зі сторони мера, громади на матеріальну базу, тобто ті ж самі прожектори, ті ж самі плазми, ті ж самі нові якісь книжки, література. Тобто зараз проблема полягає у фінансуванні. Ми
Популяризувати національну драматургію та водночас об'єднувати людей у місті Перещепине взялася Дарія разом з однодумцями. Заснували аматорський театр, з яким тепер гастролюють громадами області. Аби ставали дружніші, щоб знаходили порозуміння. Тобто ми єднаємо таким образом покоління. І тепер є ті, хто живе театром. Ми беремо Гоголя, Сорочинський ярмарок, це Диканька, вечора на хуторі біля Диканьки. Також в проєкті ми плануємо сватання на Гончарівці. Ну, тобто там, де є ця наша драматургія, іменно національна. Туристів до Марганецької ОТГ намагається залучити Мар'ян. Разом з колегами мріє створити лісопарк на місці Великого Лугу. Це річкові плавні, які у 16-18 століттях належали Запорізькій Січі. Тепер активісти облагороджують там місця для відпочинку та розробляють туристичні маршрути. Унікальні остатки Великого Луга Запорожського. Там остались плавні, остались реки. Там можна розвивати различні направления туризму. Это байдарочный туризм, пеший туризм, велосипед, ну и так далее. Ну, я хочу не только, чтобы туристов было больше, не только туризм развивать ради туризма, ради там только заработка, но еще и чтобы местные жители начинали ценить больше свою историю. 20 учасників із різних об'єднаних громад Дніпропетровщини презентували свої проєкти і напрацювання. Як вони покращують містечка й села. Проєкти присвячували екології, культурі, туризму та іншим ініціативам. Окрім презентацій, обмінювалися досвідом і дискутували про лідерство. Хто є на сьогоднішній день лідером? Я не очолю. Найкращі проєкти визначали спільним голосуванням самі ж учасники. Призери та переможці отримали подарунки. Переможці будуть нагороджені електронними книжками, пауербанками, наборами спеціальними для там оргтехніки. Але ж головне це не нагороди, головне це участь і головне це бути активним, бути на передовій суспільного життя. Перемогу отримала представниця Могилівської ОТГ. Там молодь організовує дозвілля для жителів і залучає їх до громадської активності. Проект полягає в максимальній активізації молоді. Ми активно над цим працюємо. Ми активно займаємося і волонтерською діяльністю, всебічно підтримуємо всі заходи, круті фестивалі, які у нас вже запроваджені щорічно. Владислав Яценко, Тарас Іванов, новини 9 каналу. День Конституції 28 червня відзначають в Україні. Напередодні цього дня курсанти Дніпропетровського університету внутрішніх справ провели флешмоб. Спершу за допомогою стрічок сформували тризуб – один із символів України. Потім склали український прапор. І наостанок духовий оркестр університету зіграв державний гімн. День Конституції України – офіційний вихідний день. Цьогоріч він припав на неділю, тому вихідний ще й у понеділок – 29 червня. І ще одне свято – День молоді. Щорічно його відзначають в останню неділю червня. Цього року це 28 число. Українське свято започатковане указом президента у 1994 році. Надзвичайники попереджають про пожежну небезпеку в регіоні і на період з 26 по 30 червня прогнозують п'ятий – найвищий клас пожежної небезпеки. Мінлива хвильність, без опадів, спекотно та вітряно. Температура – до плюс 33 градусів в день і пориви вітру – до 12 метрів на секунду. І знову ж таки, рятувальники просять дотримуватися правил безпеки, не розводити вогнища в лісах та зонах відпочинку, адже це може спровокувати пожежу в екосистемах.
Час основного блоку новин вичерпано. Далі на вас чекає прогноз погоди та спортивні новини. З вівторка у цій студії для вас працюватиме Олена Кальянова. Я ж дякую всім за увагу, гарних вам святкових вихідних і пильнуйте себе.